Гранатомети, артилерійські снаряди та бойові безпілотники. У Кропивницькому показали зброю, яка застосовувалась у російсько-українській війні. Виставку облаштували в краєзнавчому музеї. До неї увійшли понад 70 експонатів. Це зразки української та західної техніки, а також зброя окупантів, яку затрофейли наші захисники. Який вигляд мають смертоносні артефакти з фронту, бачив наш Володимир Іванченко. Обвуглені, тріснуті навпіл та вже без смертоносної начинки. Зброя окупантів більше не накоїть лиха, хоча ще нещодавно руйнувала будівлі та вбивала українців. Тут гранати, вибухівка, набої, уламки російських ПЗРК і ракет. Такими осколковими мінами ПОМ-2 росіяни вкрили північ України, аби зупинити просування українських військових. У землі ледь помітні, але розірвавшись, можуть завдати важких тілесних поранень. Вона взагалі-то заборонена Отавською конвенцією 1999 року, Росія її не підписала, проте навіть якби підписала, ми розуміємо, що вона б її не дотримувалась. Ця міна, нею мінують території нашої держави, починаючи з 2014 року росіяни, це міна дистанційного мінування, тобто їх використовують для мінування, використовують, зокрема, реактивні системи залпового вогню. Поряд – українська розробка, протитанковий ракетний комплекс «Корсар» на озброєнні ЗСУ з 2017 року. На початку повномасштабного вторгнення з цього ПТРК наші захисники ефективно громили колони техніки росіян, що рухалися вглиб України. Дальність польоту ракети, дальність ураження цілі до 2,5 кілометрів. Ракета з лазерним наведенням керованим. Застосовується переважно проти танків, БТРів, легкоброньованої техніки, а також про низьколетячим вертольотам і літакам. А ця пташка – нічний кошмар окупантів. Дрон «Камікадзе Свічблейд» нашим військовим передали західні союзники. Безпілотник призначений знищувати бойові підрозділи росіян та їхню легкоброньовану техніку. Це транспортно-пусковий контейнер. З нього вилітає такий от літачок, який відкриваються якого крила, як викидні ножі, викидні леза у ножів. Тому і назва Switchblade. Дальність його польоту десь приблизно 10 кілометрів. Час польоту 10-15 хвилин. Ним керує оператор. Він виходить на ціль, частково передає розвідні дані, але його головне завдання – це вийти на ціль і спікірувати, відповідно, знищити. Артефакти з фронту у краєзнавчий музей передали через волонтерів українські військові. Передусім, аби показати, яким залізячим окупанти вчиняли звірства проти українців. І ще раз нагадати, що війна досі триває. Війна не збавляє оберти і те, що ми не чуємо кожного дня тривогу або взриви в нашій області, це не значить, що стало краще. Тому що Кіровоградщина дає найкращих на фронт, і поки звідти приходить біомусор, ми віддаємо патріотів. Виставка благодійна. Кожен охочий може задонатити кошти на машину для бойових медиків зі 124-ї бригади ТРО. На її покупку треба зібрати ще близько 70 тисяч гривень, говорять волонтери. Це повинна бути машина, якій можна швидко, за допомогою якої можна швидко перевезти пораненого для надання його після першої допомоги, які, власне, робить бойовий медик, вже в стаціонарному відділенні. Тому це має бути машина, яка зможе проїхати по цим дорогам, поза шляховік. Перші відвідувачі виставки кажуть, зброя агресора навіває жах. Від побаченого відчули ще дужчу огиду до армії РФ. Це страшно, це відразливо. Зброя агресора, оті колорадські стрічки. Відчуваєш, що цим вони вбивали наших людей, наших військових, наших цивільних, руйнували нашу природу, нищили. Вони нищать все живе. Це страшне. Виставка працюватиме до 5 травня. Потім експозицію збираються доповнити ще кількома сотнями трофейних експонатів та відкрити в Кропивницькому повноцінний музей російсько-української війни. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».